Україно, шануєм героїв, тих, хто прожив і лише починав, тих, хто любив і надіявся, і вірив, тих, хто за нас на Майдані стояв. Плач, Україно, шануєм найкращих, тих, хто наш мир своїм тілом закрив. Хто не хотів, щоб ми були рабами, владне безумство життям зупинив. Плач, Україно, молись, Україно, сотня небесна, хай в небо злетить. Лиш у молитві ти стань на коліна, свічка скорботи у душу горить. Встань, Україно, ми вже стали інші, снайперська куля у кожному з нас, східна і західна, вічно єдина, і нас не розділять стріляти наказ. Шановна українська громадо, сьогодні ми зібрались, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні та загиблих героїв АТО. Вони віддали своє життя за кожного з нас. Вони поклали життя за долю, за волю, за незалежність і свободу нашої з вами. Слава героям! Слава великій нації!
зібрати у ваших молитвах усіх, хто віддав найцінніше за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі. Нехай кожен з нас торкнеться пам'яті цього священного вогню, частинки вічного. А світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті. Відправити панахиду за невинно убієнними героями Майдану та героями АТО запрошуємо настоятелів місцевих церков. Отець Богдан – настоятель Української греко-католицької церкви Пресвятої Євхаристії. Отець Ярослав – настоятель Української автокефально-православної церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Та отець Михайло – настоятель церкви Косми і Дем'яна села Вишня. Благословений Бог наш нині повсякчас і на віки вічні. Святий Боже, святий Кривий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Кривий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Кривий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посвятай істини немощі наші, імя Твоєго Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукаво. Царство і сили, слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Духами праведний поведений, душі рабів твоїм спозелогой, і збережи в блаженній житті у тебе чоловіко любче, у твоїм місці спочинку, Господи, не всі святі твої спочивай. О, Богай, душі рабів твоїх, молитві мій чоловіко любе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і Сину, і нас розрішив законами, самі душі рабів твоєго,
Умилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, Соті мене, як і творимо, щоб проститися всякому пророченню. Добровіне, добровіному. Господи, Святим благим, що я чути духом нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Мудрість Пресвятай Богородице, спаси нас. Чесніше від Херовині, і незрівняно славніше від Серафині, що без родиння Маслава. Боже, уповання наше, слава Тобі! Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і навіки вічні, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови! Святий Бог наш, величий мертвий, молитва предусі матері, святих, славця апостолів всіх святих, душу все вчора вбив, герой небесний сотні, помилки творимо, все неправо посели, у нього рама пойду, правда врахує, а нас помилуй спасе, мовіді благий і чоловік полюбе. У блаженні в спині вічний покій подаш, Господи, у сочерам Твоїм, героям небесні сотні, і сотвори їм вічную пам'ять. Oh,
небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим, не озу спокусу, але визо нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа і Спаса, і Збавителя. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, ім'я Отця і Сина Святого Духа, ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на віки Богу! Це чесніші отці, шановні представники влади, шановні депутати, шановні жителі Рудок і навколишніх сіл, шановні наші молоді, сьогодні шановуємо новітніх наших героїв, Пренебесні Сотні, які в своїй більшості молоді віддали своє життя там, в Києві, на Майдані, за нашу державність, за нашу свободу, за нашу гідність. І ця сумна пісня Великача знову нас переносить у ті дійсно поремні часи річної давності, коли народ для чергове по історії було багато таких піднесень, став на боротьбу з новітніми набителями злочинною владою, промосковською владою, яка обманом тут панувала, хотіла в рабстві тримати далі наш народ. І дійсно, як ми говоримо, найкращі сини і дочки народу стали на боротьбу за свою гідність, за свої права, за свої свободи. Те воно було знову в історії. Найкращі ставали і гинули, віддаючи своє життя, велику жертву за свій народ, за свою батьківщину, за свою землю. Хай наші молитви летять до Бога і дасть їм вічну нагороду за ту їхню велику любов, за ті їхні гарячі серця до свого народу, за ту велику жертву, яку вони склали. А ми не тільки щоб молилися, але й вічно мали свої пам'яті і були гідними їхньої пам'яті, їхніх діл, їхньої жертви. Бо як бачимо, ворог не зупинився, коли програв ту битву там, на Майдані, маючи міліцію, спецзагони, армію, зброю, він програв. Програв тим воїнам духу, які просто мирно вийшли висказати свою незгоду з тою владою. І мусили боронитися тими дерев'яними щитами і палицями. Але дух переміг. Влада розбіглася. Але вона не здалася. Почалися інші випробування, і протягом року ми переживаємо, а дехто і знову складає велику жертву своїм життям за цілість нашої держави, за незалежність. І переважно знову ті ж майдановці, які там організували всі сотні, добровольцями пішли на схід боронити свою землю. Це вони перші, які там пішли. І це зупинило ворога, який мав наміри після Криму скоренько захопити і східні області, і далі йти по Україні.
І знову ворог, маючи зброю, новітню зброю, страшну зброю, маючи армію, маючи запроданців і найміців, їм протистояла сила духу, власне тих, знову молодих наших героїв. Навіть ворог це визнав, коли там, в аеропорту Донецькому, вони місяцями боронилися під тими градами і вижили, і їх ворог назвав кіборгами. Оце є сила духу, і та сила духу переможе. Правда, є песимісти, є люди рабського духу, які говорять, а що то дало? Що дав той Майдан, що стільки людей загинуло? Це спривело до нових біди, майже катастрофи в нашій державі, війни. Не треба було того робити, нехай би собі панував цей Янукович. Як-не-як була якась стабільність, якось можна ще було жити, а зараз гинуть люди. Скажу, це є мова раба, людина, яка не має гідності, яка як-то черв'як хоче тільки собі догоджувати. Справжні сини і дочки нашого народу, високодуховні, патріотичні, не погодяться ніколи з тим. І так як на тілі виникає нарив чи якийсь черв'як, він дозріває, його треба удалити, бо буде більше загноювання. Так і сталося, і стається в нашому народі. Ми маємо ту язву, які назвали зло в різних виглядах. Чи то злодійство, чи то брехня, чи то нечесність, чи то продажність. Ми маємо це викорінувати. І, власне, тоді будемо належно шанувати наших героїв, всіх героїв через цю історію і новітніх історію, як Небесна Сотня, і воїнів, нових героїв. А то, коли ми будемо самі високопорядні і дійсно людьми, гідними, гідними людини створення Божого. Хай Господь Бог благословить їм вічне, щасливе життя, а вони нам нехай залишаться у вічно нашій пам'яті. А ми їм обіцяємо, що ми будемо насторожі наших прав, нашої державності, боротьбі всіма ворогами. Слава Україні! Героям! А як все починалось? 21 листопада 2013 року студенти Києва вийшли на Майдан Незалежності в підтримку євроінтеграції за європейську Україну. Спочатку це була виключно мирна акція молоді з гаслами «Україна – це Європа! Ми вільні! Ми хочемо в ЄС!» Кількість активістів зростала з дня в день. А що ж було далі? А далі – непідписання угоди про асоціацію. А далі – жорстоке побиття студентів ніч з 24 на 25 листопада. А далі? А далі – покалічені людські тіла та серця. Михайлівський собор. Майдан, залитий кров'ю. Барикади. Шини. Революція гідності. І найстрашніша дата 20 лютого, коли ми втратили найкращих і найвідданіших патріотів України. Серед них герої, які жили на теренах Рудківщини, Володимир Жеребний та Володимир Топій. Герой із Старого Самбора Богдан Сольчаник. Звичайно, ми повинні згадати героїв, які загинули під час протистоянь на сході України. Загиблі герої Самбірського району. Ігор Добровольський. Іван Луцишин. Іван Свідерський. Герої із міста Самбора. Володимир Юричко. Вадим Суський. Тарас
Тарас Драбик, Дмитро Бежинар, Тарас Вислоцький. Право запалити лампадки та покласти квіти на могилу Володимира Жеребного та до меморіальної дошки Володимира Тапія надається учням Рудківської школи та учням Рудківської гімназії, а також студентам Вишнянського коледжу Львівського аграрного національного університету. Слова побратима Володимира Тапія, Мільчановського Івана Миколайовича. Слава Україні! На Майдані я зустрів Володимира Тапія, побратима і побратима Володимира Жириновського. Це було 25 лютого. І ми з цього часу були разом на Майдані. Один раз тільки Володя їздив додому, і другий їздив. Я не їздив, так получалось. Тому що було дуже багато роботи там. Але взяти ці події, які виходили на Майдані, це був дух патріотів. Патріотів, які не їхали додому, які не їздили туди-сюди, але вони стояли на вірність нашої вітчизни. І знаю, коли в лютому, точно не пам'ятаю то число, 10-те, може 15-те, ближче до революції, як наш Володя Жеребний дзвонив всі інстанції учебні, і в Рудків технікум, всюди, всім вчителям каже, не впускайте студентів, не пускайте нікого, бо буде дуже страшно, каже. Каже, щоб це було, каже, він дуже переживав за діточок тих, які навчаються, каже. А сам, як патріот, патріот батьківщини нашої, він не був, як кажуть, трусом або ще якимсь. Він не побоявся цих беркутців, він стояв до останнього, як ми співаємо в нашому гімні, і тіло, і душу віддав за майбутнє наше життя. Так само і Володимир Тупій приїхав, теж старший він від мене на 2 роки, і ми з ним так подружились, і разом в сотні у дній були, але теж вражеська куля розлучила нас. Це було 18-го, десь години 3-ї, то я контузію отримав, в лікарню забрали, а потім я узнав, що нема побратима Володимира Тупія, він згорів в профспілках. Це був дуже великий страх, що я дізнався, що нема побратима вже. Потім знав, що Володимир Жеребний теж погиб смертю, погиб від вражеської кулі. Ну коли ми були в Жовтневому палаці, ми так дружили, шуткували, як кажуть, на досугу. І в нас з Володимиром Тупійом був прапор, ну якби самбора, а потім я ще написав острів. От і так ходили. Але на цьому прапорі ще ми з Володимиром Тупійом, він в себе написав, а я в себе. Число і до перемоги. От. Ну, Володимира прапор згорів, от, а я на дальший час ці слова побратими бачу, вся Небесна Сотня бачить, далі захищаю нашу батьківщину. Тоже трудився волонтером, а зараз в 81-й бригаді, 5-му батальйоні в Житомирі. От, тоже стояли і в Дебальцево ми були, всюди були. Так що, дорогі друзі, дорогі патріоти, ми всі віддані нашій батьківщині. І всі ми хочемо жити краще, а краще не прийде,
як наставники наші говорили, щоб було краще, якби того не було. Ні, буде краще, як тих не буде. Ніхто не буде над нами панувати, а ми будемо самі, як кажуть, царями на нашій багатій землі. І це. І ще хотів так на закінчення сказати, що дуже багато було людей, які багато раз приїжджали на Майдані, багато друзів, от, і ми стали там побратимами. А на сьогоднішній час буває таке, згадаєш і Володимира Тупія, і Володимира Жеребного, і думаєш, коли ж ми сказали, будемо стояти разом плече в плече, а зараз не вистачає мені тих твоїх плечів. Но є ще побратими, є другі борці за Україну. І я думаю, що нам треба боротись, боротись і ще раз боротись. Слава нашій Україні! Героям слава! Героям тричі! Слава! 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 Небесна сотня, безневинна жертва, бандитам не сховатись за Христом. Отим Христом, де їхня совість мертва, зрікається і серцем, і чолом. Упрощену неділю впала долу, простіть нас, браття, миленькі, простіть. За Україну, зранену і голу, за вас не впала і за вас стоїть. Загинули хлопці за правду, за волю. Упали вони на майданному полі. За Жура і друзі, знайомі, родина скорботою вкрилась уся. Душею ми чисті, свободи хотіли. Пробач, що так мало на світі прожили. Герої Майдану, борці за свободу, ви долі змінили цілого народу. Хоч ваше життя обірвалось трагічно, ви будете жити у пам'яті вічно, у пам'яті вічно. Thank you.
слова запрошується депутат Верховної Ради України Ярослав Дубневич. Слава Ісусу Христу! Всечесніші отці, шановні керівники району, дорога, шановна родино, шановні родківчани! Сьогодні ми зібралися тут, на святому місці, біля меморіалу героїв, щоб вшанувати пам'ять новітнім героям, славним українцям, воїнам Небесної Сотні. Пройшов рік, як сталися страшні події. Мирне протистояння українців, які зібралися, щоб скинути злочинну владу васалів Януковича з його командою, які слухали команди з Московії від карлика Путіна. І Янукович по наказу Путіна дав команду мінтам, щоб почали стріляти в мирних громадян, мирних українців. І загинула перша сотня героїв Небесної Сотні. Тоді, 18-20 лютого, коли сталися ці страшні події на Майдані, коли запалав будинок профспілок, коли запалало весь Майдан, коли тисячі озброєних ментів тиснули і розстрілювали майданівців. Після 20 лютого ми всі з вами думали, що це важкі, страшні, але завершальні жертви заради нашої свободи, заради демократичної європейської країни. Але не так думав проклятий карлик з Московії і дав команду своїм військам, і вже цілий рік точиться страшна війна на сході України. І гинуть наші новітні герої, воїни Збройних сил України. Ми не хотіли цієї війни. Ми хотіли миру, ми хотіли розбудовувати свою незалежну державу. Але якщо ворог прийшов на нашу землю, ми спільно разом, в єдності наша сила, ми здолаємо страшного окупанта. Велика дяка усім, хто допомагав і допомагає нашим Збройним силам. Велика слава усім добровольцям, які воюють на сході України. Бо усі, хто навіть отримав повістку і не заховався в лікарні, не втік за кордон, а пішов відстоювати нашу державу, є добровольцями. Бо вони добровільно пішли відстоювати нашу незалежність. Вічна пам'ять усім героям Небесної Сотні, які загинули на Майдані. Самбірщина має своїх героїв Небесної Сотні – Володимира Топія та Володимира Жеребного. І сьогодні родини поїхали до Києва, щоб отримати найвищу відзнаку країни – Героя України, на жаль, які присвоєні посмертно. Довший час чиновники нашіптували в великих кабінетах і починали розробляти орден Героїв Небесної Сотні. Але попри те, завдячуючи громадськості, завдячуючи активності усіх небайдужих, вказано було очільнику держави, і він прислухався і присвоїв усім героям Небесної Сотні звання Героїв України. Бо Герої Небесної Сотні – Герої України. Так само, як Герої України – усі хлопці, які воюють зараз на сході України, які відстоюють кожен метр нашої української землі. Я дякую усім волонтерам, що допомагають нашим Збройним силам. Вічна слава нашим
оборонцям держави, вічна пам'ять усім загиблим і слава Україні! До слова запрошується голова Самбірської районної державної адміністрації Олег Домчак. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановний Ярослав Васильович, шановні присутні! Насправді, не випадково сьогодні ми відзначаємо пам'ять Героїв Небесної Сотні саме тут, у Рудках. Бо саме тут, у Рудках, ми зустрічали наших перших новітніх героїв Володимира Топія і Володимира Жеребного, які насправді відстоювали своє право і хотіли жити, напевно, в кращій країні, в країні, яка дійсно є незалежною європейською країною. Якщо раніше ми говорили про тих героїв часів ООН-УПА, то сьогодні сучасна Україна народила новітніх, нових героїв. Ніхто не міг подумати, що рік назад, в родівмирний час, можуть гинути люди. Ми вписали свою історію 18, 19, 20 лютого, трагічні сторінки історії України. Ми гордимося сьогодні і пишаємося, що ми маємо Рудківщина і загалом Самбірщина таких героїв. Мені важко насправді говорити, бо прийшлося, бо я також десь був учасником 20 лютого і пригадую ті страшні події, які в той час відбувалися. І пригадую, коли ті хлопці мали насправді дуже таку погану, страшну місію. Ми пишаємося нашими героями. Ми хочемо, щоб кожен з нас пам'ятав ті трагічні події. Ми хочемо, щоб кожен переосмислив і пам'ятав, що треба починати по-іншому ставитися до своїх обов'язків, до своєї роботи. Бо саме від нас сьогодні залежить майбутнє України. Саме від нас залежить, яка Україна буде завтра. Я хотів би подякувати сім'ям загиблих, які сьогодні приймають, напевно, тут найвищу нагороду України. І ми пишаємося тими, хто не тільки загинув, але ті, які були на Майдані, які сьогодні допомагають всіляко нашим військам, і які сьогодні відстоював на сході України наше право захищати Україну. Насправді, істинна велич лежить в серці кожної людини. В наших серцях має бути місце для України, тому що Україна у нас одна. Слава Україні! Героям слава! До слова запрошується голова Самбірської районної ради Андрій Бобак. Слава Ісусу Христу! Всецісніші отці, шановний Ярослав Васильович, дорога наша самбірська громада! Насправді минає рік тих жахливих подій, які відбулися на Майдані в Києві. Україна втратила своїх кращих синів, які сьогодні удостоїлися найвищим званням Героя України. Насправді, коли стала загроза для кожного українця його свободи, українці великою кількістю вийшли відстояти цю велику для кожної людини ознаку свободи. І насправді сьогодні точиться війна за велику свободу великої держави Україна. І ті герої, які сьогодні віддали найцінніше життя, дають нам, українцям, можливість побудувати велике, красиве майбутнє. Дають нам всім сьогодні відстояти Україну як державу, як велику, могутню європейську державу у цілому світі. Отож, ми сьогодні повинні пам'ятати і не забувати в наших серцях про тих героїв. Ті, хто сьогодні взяли політичну відповідальність за курс держави, також повинні пам'ятати, хто дав можливість сьогодні розбудувати, відстояти найбільше незалежність, суверенність нашої держави. Отож, пам'ятаємо наших героїв Небесної Сотні,
Збройних сил України, які і сьогодні, віддаючи, стоять на передовій, даючи нам можливість всередині мирно, спокійно жити, розбудовувати державу Україну. Вічна слава героям! Слава Україні! Героям слава! Урочисто покласти квіти до меморіальних дошок загиблих героїв запрошує Самбірської районної державної адміністрації Олег Домчак та голова Самбірської районної ради Андрій Бобак. До слова запрошується сільський голова Вишнянської сільської ради Петро Пастух. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми і вся наша Україна відзначаємо найтрагічніші події в новітній історії нашої України, які відбулися на Майдані Незалежності. В тих подіях віддали своє життя найцінніший скарб і наші земляки Володимир Топій та Володимир Жеребний. Якщо характеризувати наших героїв, то, напевно, всі риси характеру вони мали однакові. Добра, життєрадісна, щира людина, людина слова, вимоглива до себе, вибаглива до інших, готова пожертвувати себе за інших. Володя Жеребний народився в селі Вишня, закінчив Рудківську школу з відзнакою, добре навчався. Любив математику, фізику, а найбільше любив історію. І коли батько мені розповідав, як всі ті гроші, як він давав йому, щоб він собі придбав чи обід, чи сніданок, він ті гроші складав і купляв книжки. Читав ті книжки і черпав з них, власне, те, що його спонукало до боротьби за Україну, до боротьби за нас. Коли ворог почав розганяти наших студентів, бити тих невинних дітей, він зразу вже, не роздумуючи, почав організовувати поїздку в Київ. І поїхав сам туди. І практично з невеликими там переривами він був цілий час на Майдані. Будучи на Майдані, він ніколи не ховався. Людина завжди має вибір. Він міг вибрати і не поїхати. Коли мама сказала, не їдь, сину, бо ти не маєш здоров'я. Він мав травмовану ногу, він не мав добрий зір, мав трошки поганий зір. Він сказав, мама, Україна в небезпеці, а я їду туди за тебе, за себе і за всіх нас. Це дійсно слова, які, знаєте, спонукають всіх нас до роздумів. З 17 на 18 число він брав активну участь на подіях на Грушевського. І, власне, тоді отримав перше поранення травматичною кулею в шию. А також отримав поранення в ногу, яка була травмована чи то арматурою, чи то іншим яким знаряддям, які вороги били наших людей. І вже майже через 2 доби, не жаліючи свого здоров'я, зранку, коли поступила тривога, що міліція «Беркут» проривається на Майдан, разом з побратимами виїхав на Майдан і став в перших рядах. Останні його події були, вони йшли черепашкою, такий військовий, знаєте, є стрій, щоб забрати поранених, щоб забрати побратимів звідти. Вони бачили, як падають перед ними і гинуть люди. Я не знаю, що ними керувало, чи велика відвага, чи велика любов, чи велика мужність, але, напевне, все разом ними то керувало. І тоді куля снайпера знову ж таки в шию попала і на смерть вбила нашого героя. Володимир Топій народився в Судовій Вишні, в сім'ї побожній. В цій сім'ї завжди збиралися священники, які були в підпіллі, наша греко-католицька церква була в підпіллі, і вони служили там різні богослуження. Він прислуговував, мав велике бажання стати священником.
не знаю, з яких причин не вийшло йому. Ну, тоді такі часи були. Але він став, він пожертвував себе в інший спосіб. Він став героєм. Так випало, що перед тим, ніж їхати на Майдан, він підходив до мене до сільської ради, ми мали з ним розмову. І він говорить, що треба їхати на Майдан всім, і я поїду. Я кажу, ти, Петрович, вже ж трошки старший, нема, і на мене робота знайдеться, і я там. Будемо всі думали, нікого на Майдані не буде. Треба їхати на Майдан, відстоювати свою гідність. І він поїхав. І як говорив побратин, він ніколи не пас задніх. Завжди, як розказували мені, і мої сини, і побратими, приходив до них на львівську браму, де горіли бочки, страшний мороз, бо він міг віддихати. Але він приносив їм смаколики різні, щоб хлопці пожартував завжди з ними, підтримав їх. Це була дійсно добра, хороша, порядна людина, працьовита людина. Сьогодні ми визначаємо пам'ять Небесної Сотні вже на державному рівні по цілій Україні. Це пам'ять повинна бути для всіх нас. І це свято повинно бути в першу чергу для мужчин. Для тих, як казав Ярослав Васильович, хто сьогодні шукає різні причини, аби не йти до армії служити. Не буду я їх судити, може хтось може, може хтось і не може, але було так і тоді на Майдані. Якби ми були вийшли всі, того було би і не бути. Ми сиділи вдома, поповнили диванну сотню і сльози проливали, а там хлопці проливали кров. Сьогодні ті барикади перенеслися на схід України. Ворог далі хоче знищити нас. І на сході України наші герої, передусім майданівці, які, не залікувавши добре ран, поїхали і відстоюють нашу незалежність. Я сьогодні хочу подякувати рідним і близьким, тим, хто втратили своїх рідних. Нехай Господь Бог вас підтримає на вірі. І сьогодні хочу побажати всім нам миру, спокою, любові і взаєморозуміння між нами. Бо це для нас дуже важливо. В сьогоднішній день я би хотів, щоб та пісня «Пливе кача по Тесині» звучала один раз в рік, коли ми будемо згадувати воїни Небесної Сотні. А всім, хто віддав своє життя на Майдані України, на сході нашої України, вічна пам'ять. Слава Україні! До слова запрошується місцева поетеса Наталія Крісман. Дорогі мої українці, слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я переконана, що останні слова, які чи голос, чи подумки промовляли як герої Небесної Сотні, такі нинішні герої, коли тисячами гинуть на сході України, були саме слава Україні. Зараз до вас хочу звернутися словами, котрі, я гадаю, хотіли б промовити чи промовляли усі ці наші герої. Слова до матері. Мамо, я не вернусь. Я до кінця тут буду. В моїх роздертих грудях час зупиняє плин. Знаєш, ця смерть комусь совість зі сну розбудить. Мама, діждеться суду кат, що мене убив. Знаєш, страху нема, страшно лише убивцям. Зло їх спотворить лиця, наче гіркий дурман. Довго їм ця зима буде кривава сниця з палахом блискавиці. Мамо, їх жде
дітьма. Рідна моя, не плач. Сліз твоїх я не вартий. Нині сумне, та завтра вітер розвіє дим, спалимо геть дотла на волелюбних ватрах наші одвічні грати. Трішки лишень, завжди. Мама, прости мені, як пробачала часто. Знаєш, не страшно впасти, гірше, коли проспав мить для звитяг борні. Мамо, мій обрій гасне. Я відчуваю ласку ніжних обійм Христа. Ці слова присвячую всім героям Небесної Сотні. Наші всі страхи стали враз довіч. Кає не лихий, неньку не каліч. Ну повіч, за що ти підносиш меч над її чолом? Серце навпіл рвеш, мов злодюга в ліс, ти у дім чужий. Чи ж не бачиш ти, чи ж не бачиш сліз матерів, дружин? Чи ж не чуєш ти їхніх голосінь? Знов ростуть хрести, до стига полин. Витікають сни у провалля дум, у очах ясних заклякає сум. Вигорає день у війни вогні, мати сина жде. Чи діждеться? Ні. Гнів судомить вдих, дух гартує кров. Боже, відведи від біди на крок, хоч на крок один від того юнця. Надто молодий, пити б ще з лиця. Господи, спини цих скажених псів, щоб жили сини, щоб жили усі. Знов на ранок жертви. Досі йде війна. Воля або смерть нам. Третього нема. Слава Україні! Слава нації! Країно моя, яка ж в тебе доля? Чому кожен день додають тобі болі? Чим діти твої заслужили страждання? Скажи мені, хто зруйнував сподівання? Країно моя, гніздечко рідненьке, прихисток для всіх, для малих і стареньких, для бідних, багатих, розумних і не дуже, ти правдою і честю нам віддано служиш. Скажи ж мені, Люба, хто є та тварина, що кров проливає студентів невинних, що змушує серце від болю страждати? Скажи мені, як цю людину назвати? Звільнись від тирану, могутня державо, відмийся від плям, заверши свою справу. Устань із колін, покажи свою силу, ти ж так незалежною бути хотіла. Oh.
вже з'являються перші вулиці, школи, названі на честь героїв Майдану. Зводяться пам'ятки, пам'ятники, відкриваються музеї. В місті Рудки іменем Володимира Жеребного названа школа. На будинку, де проживав Володимир Топій, встановлена меморіальна дошка на його честь. А ще ми маємо піклуватися про тих, хто залишився без найдорожчих людей, без своїх дітей та батьків, сестер та братів, чоловіків і дружин, рідних і друзів. І щоразу, при кожній нагоді, не залишати їх з горем наодинці. Це найменше, що ми можемо зробити для них. Тож вічна пам'ять героїв! Слава Україні! Героям